Національний університет «Острозька академія» посів п'яту сходинку серед класичних університетів відповідно до рейтингу вищих навчальних закладів, складеного Міністерством освіти і науки України. Острозька академія стала лідером серед університетів Західноукраїнського регіону, випередивши Львівський університет імені Івана Франка. Ранжування вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації здійснювалося за результатами їх діяльності та потенціалом минулого навчального і календарного років. При складанні рейтингу Міністерством освіти бралися до уваги індикатори міжнародної активності, якості контингенту студентів, науково-педагогічного потенціалу, наукової та науково-технічної діяльності та ресурсного забезпечення. Я думаю, що це одне з найбільших досягнень всього колективу, всього дружнього і студентського, і викладацького колективу Національного університету Острозької академії. Тому що рейтингові показники Міністерства освіти вважаються найвірнішими і найдосконалішими. І нам приємно, що такі великі вузи, як Національний університет Шевченка, як Харківський Каразіна, як Одеський університет імені Мечнікова і Острозька академія поруч з цими флагманами, дійсно справжніми флагманами нашої освіти, посіла п'яте місце, це чудово. Це є визнання Острозької академії як теж флагмана освіти. І той потік абітурієнтів, який зараз є до Острозької академії, нас тим більше радує. І це абітурієнти з всієї України. І ми пишаємося тим, що не тільки столичні вузи зараз стають модними вузами, але таким же модним і престижним вузом і стає Острозька академія, тому що тут можна отримати не тільки освіту, але тут формується дійсно справжня національна еліта України. Олексій Костюченко, Олександр Пахальчук, Острозька академія.